Вітаю вас, дорогі друзі! Ну і що ж, чемпіонат світу в Катарі 2022 року можна вже вважати відкритим. Адже сьогодні збірна Катару буде грати проти збірної Еквадору в першому турі групи А. А це означає, що цим поєдинком збірна Катару та збірна Еквадору розпочинає цілий місяць футбольної фієсти. Тому сумно 100% не буде. Давайте ми послухаємо національні гімни обох збірних, ну а потім я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, розпочнемо зі стартового складу господарів поля Катар. На воротах під номером 1 сьогодні буде стояти Саад Аль-Шіб. П'ятірка захисників справа наліво. Другий – Педро Мігел. 15-й – Басам Аль-Раві. 16-й – Буалем Хухі. 3-й – Абделькарім Хасан. 14-й – Хомам Ахмед. Двійка півзахисників. 6-й – Абдулазіз Хатем. 2-й – Карім Будіаф. Ну і трійка нападників. 11-й – Акрам Афіф. 19-й – Аль-Моес Алі. 10-й – Хасан Аль-Хайдос. Капітан збірної Катару. Ну і тренер збірної Катару Фелікс Санчес. Ну а тепер стартовий склад збірної Еквадору. На воротах номером 22 буде стояти Алешандер Домінгес. Четвірка захисників. Зліва направо. Сьомий – Первіс Еступіньян. Третій – П'єро Інкап'є. Другий – Фелікс Торес. 17-й – Анхело Пресіадо. Центр поля. 23-й – Мойсес Кайседо. 8-й – Карлос Гуесо. Під нападником будуть грати 10-й Ромаріо Ібара, 15-й Анхель Мена, 19-й Гонсало Плата, ну і, власне, нападник 13-й Енер Валенсія, капітан збірної Еквадору. Головний тренер збірної Еквадору Густаво Альфаро. Ну що ж, познайомив я вас зі стартовими складами. Ми можемо розпочинати наш поєдинок. Власне, рефері дає стартовий свисток. І збірна Катару в центрі поля розігрує м'яч. Друзі, ми з вами в місті Ель-Хаурі на стадіоні Аль-Байт. Саме тут сьогодні розпочинає збірна Катару свій перший поєдинок в групі А проти збірної Еквадору. Ух ти, подивіться, як там Аль-Хайдос на правому фланзі склався. І я не розумію, чому це не порушення правил. Здавалося, його сьомий номер Еквадору підсів трішечки Еступіньян. Але бачимо, що рефері дає грати, дає продовжувати ось боротися футболістам. І це прекрасно. Це прекрасно, що не одразу при будь-якому дотику рефері починає свистіти. Ось зараз може бути небезпечно. Плата праворуч, Пресіадо, простріл, удар по воротам від Валенції. На місці голкіпер збірної Катару Саад Аль-Шіб парирує удар Валенції. Молодчинка, поки що тримається збірна Катару. І, на мою думку, сьогодні фаворитом є саме збірна Еквадору. Друзі, а як ви думаєте? Пишіть про це мені в коментарях. І взагалі, як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Чи, можливо, буде нічия? Який буде рахунок? Ось у вас є така можливість написати, адже рахунок поки що 0-0. І, як на мене, ось за 20 зіграних хвилин Еквадор виглядає більш перспективніше. Мабуть, вам буде цікаво, чи зустрічалися ці дві збірні ось до чемпіонату світу, чи грали вони між собою. Я хочу вам сказати так, вони зустрічалися, у них було 3 матчі. Одна перемога у Катара, одна в Еквадора і одна нічия. Зараз, перепрошую, Саад Аль-Шіб незрозуміло діє і просто м'яч вибиває в аут. І це буде вкидання за бокової для збірної Еквадору. І Ібара з м'ячем. Мена. Кайседо, Ібара, що зробить Ібара, виконує передачу на Плату, Плата пробиває поворотом, Саад Аль-Шіб на місці. Другий сейф катарського голкіпера, і поки що це найкращий хлопець у стані збірної Катару. Саад Аль-Шіб поки що найкраще грає за свою збірну. І так, перший кутовий для збірної Еквадору, 15-й номер, Анхель Мена коло м'яча.
Подача до штрафного майданчика Катару. Будіаф головою виносить прямісінько на третього номера збірної Еквадору. П'єро Інкап'є. Той в дотик пробиває. І, на щастя, зараз я хочу вам сказати, для катарців м'яч летить повз ворота. Ну, дуже погана скидка від Каріма Будіафа, але, бачите, Еквадор не скористався цією нагодою. Отже, ми з вами розмовляли перед тим, як Еквадор атакував Катар, що цих дві національних збірних грали між собою. І так, як я вже раніше сказав, що одна перемога на рахунку Катара, одна на рахунку Еквадора і одна нічия, так всі ці три поєдинки, вони були товариськими зустрічами і ніякої такої важливої не несли відповідальності. Однак, перший поєдинок відбувся у далекому 96-му році. І пара з м'ячем, перепрошую, Плата пробиває по воротам, заблоковано! М'яч відлітає до Ангеля Мена, і той в дотик пробиває Саадаль Шіба, і 0-1! Збірна Еквадору забиває перший м'яч на чемпіонаті світу 2022 року. Є перший м'яч, дорогі друзі. Давайте розбиратися. Ось тут пас від Ібари на Плату. Той намагався пробити поворотом також в дотик, однак його удар був заблокований. А ось далі вже, коли м'яч відлетів до Ангеля Мена, той пробиває і пробиває точно низом під стійку. І Саадаль Шіб безсилий був у цьому моменті, тому вітаємо збірну Еквадору з першим забитим м'ячем на цьому чемпіонаті світу. Все йшло, друзі, перепрошую, до того, що ось збірна Еквадору мала забити. Два чудових момента було у цієї збірної, однак Саадаль Шіб грав краще, грав на висоті і парирував тих два удара. Однак зараз він нічого не зміг зробити. Одну хвилинку додає рефері до першого тайму, який вже закінчується. І давайте ми, напевно, подивимось на статистику. Яка ж у нас статистика? А статистика повністю на стороні Еквадору. Ви можете її бачити. Ну що ж, розпочинаємо тайм номер 2. Поки що я не бачив ніяких замін, тому команди розпочинають другий тайм точно так, як розпочинали перший. Ну що ж, я надіюся, нам дадуть продовжувати розповідати те, як цих дві збірних зустрічалися. Як я вже раніше сказав, у 96-му році відбулася перша гра. Далі, через декілька днів у тому ж 96-му році, відбулася і друга гра товариська. Перший поєдинок, власне, був зіграний з рахунком 1-1, нічия. Далі у другому товариському матчі Еквадор переміг Катар за рахунком 2-1. А ось третій поєдинок відбувся у 2018 році, і тоді Еквадор поступився Катару з рахунком 4-3. Першу заміну робить Густаво Альфаро у збірної Еквадору. Номер 9 з'явився на футбольному полі. Пішла десятка Ромаріо Ібара. Відповідно, з'явився ще один Пресіадо, але звати його Едуар, якщо я не помиляюся. І так, 56-та хвилина, збірна Катару поступається поки що збірній Еквадору. Рахунок 0-1. Нагадаю, що у першому таймі відзначився за збірну Еквадору 15-й номер Ангель Мена. Тому будемо спостерігати та дивитися, чим буде відповідати збірна Катару. Адже вони сьогодні грають за своїх вболівальників. Вони сьогодні також, слухайте, у другому таймі поки що активно пресингують Еквадор, і мені здається, що дуже швидко заб'ють свій м'яч. Хомам Ахмед на лівому фланзі, на Хатема, той на Будіафа, той на Афіфа. Афіф міг пробивати Афіф поворотом, але ж заблоковано. Заблоковано, і перший кутовий буде для збірної Катару. Ось нарешті і перша небезпека коло воріт Еквадору. Ще одну заміну використовує Густаво Альфаро. Ангело Пресіадо йде з футбольного поля, а замість нього з'являється четвірка Роберт Арболеда. Тим часом збірна Катару розігрує кутовий. Афіф на Аль-Раві, той пробиває в дотики, м'яч пролітає повз бокову стійку. Ох, як же ж не щастить зараз збірні Катару. Не влучають вони у ствір воріт. А слухайте, тут якби влучав Аль-Раві, то
Еступіньян, мені здається, мав би великі проблеми. Друзі, ну а поки є така можливість, я хочу вам нагадати та закликати вас, щоб ви підтримували наші збройні сили. Вони сьогодні продовжують протистояти оркінайдам, вони продовжують їх знищувати. Йде зима і нашим хлопцям буде дуже холодно, тому кожна гривня важлива і кожна гривня може стати вирішальною. Тому закликаю кожного підтримувати, в кого є така можливість. В описі цього відео є всі посилання. У нас небезпека! Валенсія! Перепрошую! Є другий м'яч забитий на цьому чемпіонаті світу в Катарі 2022 року. Енер Валенсія, капітан збірної Еквадору, забиває все ж таки другий м'яч Саад Аль-Шібу. 0-2. Збірна Катару, мені здається, вже не встигне відігратися. Ви просто подивіться, який фантастичний удар від Валенсії під самісіньку стійку. До речі, що цікаво, Валенсія грав за, точніше навіть грає за Фенербахче. І він грав проти київського Динамо ось у Лізі Європи та відбору до Ліги чемпіонів. І саме, власне, Валенсія не забивав київському Динамо. Що у відборах, що у Лізі Європи. А ось збірні Катару Валенсія сьогодні забив. 84-та хвилина зустрічі. Чи зможе ось гол престижу забити Катар? Давайте будемо спостерігати. Будіаф з м'ячем. Непогана передача на Аль-Хайдоса направо, точніше праворуч. Алі. Аль-Хайдос. Аль-Хайдос ставить корпус Алі. Чуть далі Будіаф. Будіаф непогано на Фіфа. Фіф пробиває поворотами Еступіньяна. І той на місці парирує удар. Фантастика. Міг зараз Катар зменшити відрив. Але, на жаль, ще одну заміну зробив Густаво Альфаро. Замість Валенсії на футбольному полі з'явився Майкл Естрада. Кутовий є розіграний Катаром, це вже другий, на підбиранні Ахмед, Аль-Хайдос, може бути зараз небезпечно, ні, немає удару по воротам, відбивається Еквадор, 3 хвилини, закінчується, компенсовані 3 хвилини арбітром, і все, друзі, перший матч групи А між Катаром та Еквадором закінчено. За нашою версією, Еквадор перемагає Катар з рахунком 0-2. Забитими м'ячами сьогодні відзначалися за Еквадор 15 номер Ангель Мена та 13 Енер Валенсія. Ось такий поєдинок у нас, друзі, відбувся. Якщо він вам сподобався, якщо ви хочете бачити всі інші поєдинки групового етапу FIFA 23 за мої озвучки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На сьогодні в мене все. Бережіть себе, побачимось. Всього найкращого вам.